Всім привіт, друзі, ради вас вітати. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми. Або важливі з цікавими. І сьогодні, як завжди, безумовно, буде одна з таких, тому що сьогодні нашим гостем стане один з найвідоміших і, я би сказав, хорошому сенсі, як ви скажете, витриманіших часом українських журналістів, шеф-редактор видання «Главком» Віктор Шклінчак. Добрий день, пане Вікторе. Вітаю, пане Богдане. Дякую за комплімент. Я кожного разу просто придумую наново, бачите, тепер уже з алкоголем вас, можна сказати, порівняв витриманим. Ні, ну, в принципі, ви ж вже з 98-го року журналіст. 96-го працюю офіційно. Це скільки виходить вже, 20? Ой, багато. Виходить, майже 27 років. Ніфіга собі, ну це вже віскі, я вам скажу, нормальний супер-преміум класу, я би сказав, то буду дуже дорогий. Ну ладно, насправді приводів сміятися у нас дуже мало, друзі, чесно скажу, тому тут таке. Я, ну, звичайно, не планував про це говорити, але тут, ну, про це не можна не згадати, тому що всі, я думаю, вже або бачили, або не бачили і чули, то вже в залежності від вашої психіки. Вже кілька цих відео є свіженьких. Ну як свіженьких, одне з них ще явно було знято з відрізанням голови ще минулого літа, є відео з там, де, я так розумію, з трупів, де їм голову відрізають уже під Бахмутом. Як ви думаєте, чому саме зараз почався цей вброс? Це випадковість, це не випадковість, це для кого? Для нас, це для них, це для кого, чому зараз, хто, кому, чого, ваші версії? Я думаю, що це чергова психологічна атака. Я перед Великоднем росіяни вирішили, що треба полякати в чергове українців. І, знаєте, в мене є відчуття, що зараз ми переживаємо новий етап війни. Тобто? Ми переживаємо, от мені дуже ця ситуація, от коли ви говорите про якусь ретроспективу, і що я щось там пам'ятаю, от мені зараз відчуття, що особливо Київ нагадує 2015 рік. Тобто люди забули війну? Тобто люди починають забувати війну. І, власне, те, як інколи я дивлюся, як люди себе поводять навіть на вулиці, воно дуже дисонує з тим, як було там рік тому. Ну, наприклад, будемо казати не рік тому, але там будемо казати, наприклад, 6 місяців тому. Наприклад. Тому що коли були тривоги, коли були нальоти, коли відключали, вимикали світло, тепло і було відчуття оцієї тривожності, зараз мені здається, що Київ став дуже таким розслабленим. З'явилося більше от заклади харчування, мені кажуть, що забиті. Це ж добре, економіка працює. Економіка, так. Да, економіка з однієї сторони працює, але дійсно побільшало, до речі, на вулицях Києва російської мови. Оце мене теж вибішує. І я навіть розумію, чому це. Якщо взяти у відсотковому наповненні деяких шкіл, то вони збільшились на 20% за рахунок тих переселенців, які приїхали в столицю. І насправді, от було кілька випадків. У мене я зіштовхувався з випадками, коли люди, які приїхали з східних областей до Києва, починають, ну я не скажу, що диктувати якісь певні умови, але починають закидати такі речі, від яких мені здавалося, що вже столиця мала би позбутися. Наприклад, ну чому ви нас заставляєте говорити на українському? Що нельзя в чаті школьним писати на нашому язикі? Чому ви там ведете так агресивну цю мовну політику? Ну, тобто, якісь речі, які мені здавалося, що вже мали би піти у минуле. Але от якщо порахувати, що на 20% комплектація шкіл збільшилася, ну, відповідно, класів, то я думаю, що ми можемо навіть в Києві мати досить такі цікаві результати майбутніх виборів. Трешак. Мені просто цікаво, звідки ця розслабленість. Останній великий наліт був 9 березня, і прильоти були по Києву. Я не знаю, ну, це просто суб'єктивне, можливо, відчуття, але сьогодні, до речі, дуже класно написала колонку Вікторія Сюмар, що є водорозділ на дві України. Одна Україна – це дійсно та, яка зараз сидить в окопах, зіштовхується з мільйонами проблем. Як вивезти поранених і як доставити зброю туди. А друга Україна,
почала вести таку напівсвітське життя і при цьому дискутувати, навіщо цим військовим платити надбавку в 30 тисяч гривень. Ну, про це ми зараз говоримо. Як ці дві, і там, значить, авторка підсумовує, що в неї немає рецепту, як зараз ці дві України поєднати між собою. Тому що дійсно, от є відчуття, от в мене воно теж є, оце суб'єктивне відчуття, що дуже багато наших громадян чомусь думає, що вже війна десь там далеко. І цьому, звичайно, сприяє і та інформаційна політика, про яку ми з вами постійно говоримо, де ми вже перемогли, ми вже там десь майже в Криму, і купуйте квитки на літо до Криму, щоб там відпочивати. Я думаю, що, на жаль, я думаю, що не все так однозначно. Це м'яко кажучи, райдужно. Ну, про це я ж кажу, ми сьогодні поговоримо і про ці документи Пентагону, які дуже цікаві. Ну, знову ж таки, наскільки можна довіряти, це теж дуже велике питання, тому що вже низка країн каже, що ні. Але окей, про це трошки згодом. І про от те, що ви сказали про ці поправки, про цю історію. Я просто єдине, що хотів повернутися до цих відео. От дивіться. Тобто, виходить, одне, ну, найбільш страшне з тих відео, там, де відрізають голову, воно явно було знято минулого літа. Угу. Для чого його так довго притримували? Тобто, ну, грубо кажучи, умовно, понятне діло, що вони, от, коли їм погано, або коли їм треба нас залякати і своїх залякати, щоб типу, в полон не здавалося, вони щось таке виливають. Як це було з відео Олександра Матієвського, коли почав захлинатися як наступ, як це було з відео з тими відрізанням тестикул тоді ще, в липні минулого року. Мені просто цікаво, вони спеціально притримували це відео. Чи може це випадкові, що воно зараз з'явилося? Дивіться, я два тижні тому їздив у Ригу на чергове зібрання хороших русських. Чому я туди їжджу? Я поясню, чому я їжджу. Я хочу зрозуміти тенденції, як взагалі змінюється навіть у цих так званих російських лібералів, як змінюється їхня риторика, і що вони зараз думають про війну, і як вони це про це говорять в кулуарах, і що вони більше зараз, чим вони зараз більше зайняті, і що їм зараз пече. Так от, вони почали займатися в першу чергу собою. Тобто вони хочуть європейських грошей, європейських грантів, підтримки Європи і так далі, і так далі. Але я не про це зараз хочу сказати. Змінюється потихеньку взагалі ставлення до самого факту війни. От якщо в минулого року, коли я їздив до Литви на цей самофорум Вільної Росії, вони так роздумували, чи потрібно от по принципу Німеччини визнати всю вину, взяти вину за те, що відбувається на себе. Дискутували навколо Ясперса і німецької вини, як було свого часу. Це філософ німецький, який написав такий маніфест, що вся Німеччина і всі німці мають понести персональну вину за те, що тоді був що було з Гітлером і так далі. Зараз вони прямим текстом кажуть, а чого ми повинні взагалі там перед кимось виправдовуватись перед українцями, чому ми повинні мати якусь вину і так далі. Нам треба думати, як далі жити. Да, ми взагалі розраховуємо, що Україна переможе, вижене, значить, це після цього рухне режим Путіна, і ми прийдемо до влади. Ну, якось так. Більше того, в мене таке враження було, навіть складалося, що вони скоро перейдуть до таких спічів. Чому Україна не перемагає? Ми тут вже стільки сидимо і стільки чекаємо. Чому так довго? Чому це відбувається? Ну, тобто, от відчуття вже таке. Але, повертаючись до вашого запитання, я спілкувався з кількома людьми, які, зрозуміло, телефонують в Росію, і які спілкуються з родичами, знайомими, продовжують спілкуватися. І от в нас незабаром вийде інтерв'ю із однією людиною. Він укладає якраз список Путіна. Це такий собі російський аналог миротворця. От, і він каже, що я часто спілкуюся із своїми родичами, зрозуміло, що які проживають у Росії.
Так от, він каже, що зараз у росіян міняється ставлення до війни. В якому плані? Я, от, до цього я якраз і робив цю підводку довго так. Угу. Перше, з'являється мотивація йти воювати. Звісно. І він розказує, мотивація йти воювати складається з кількох пунктів. Пункт перший. Гроші. 200 тисяч. 200 тисяч, тобто для людей, які в селах і в якійсь провінції заробляють 15 тисяч рублів, 200 тисяч – це шалені гроші, так. І вони вважають, що вони таких грошей ніколи ніде не зароблять, чесно. А тут їм звалюється на голову колосальні кошти. Угу. Друга мотивація – це… Як буде українською, щось в мене слово вилетіло. Яке? Помста. Помста, так. Тобто, помста. У них от мість, оця мість за того, що там вбили знайомого, друга, сусіда, брата, свата, от в них це починає бути фактором, чому вони готові йти воювати. Третій момент. Почали дуже масово засилати у війська політруків, так, які промивають мізки, щодня промивають, тобто вони за цей за рік війни вони підготували командирський склад політруків, які розказують, що ми воюємо з НАТО, ми взагалі з Україною, Україна це так проксі. Ну, і всі оці наративи, які, власне, там можна почути у Скабєєвій чи на інших каналах федеральних, все те один в один вони, значить, вбивають це в голову. Тобто оці три ключові моменти зараз, я думаю, що росіяни активно використовують для того, щоб час грав на їхню користь. От, до речі, не можу не спитати, це таки на чиєму боці цей час? От це затягування і те, що зараз відбувається, воно на їх користь чи на нашу користь? Я думаю, що тут розрахунок Путіна в кількох моментах, що раз він не міг це зробити там за 2-3 дні чи за 2-3 тижні, він буде вичікувати. Він буде думати, що, по-перше, я думаю, що зміниться політична кон'юнктура взагалі в світі. Тобто зараз вже відбуваються вибори в деяких країнах. Я думаю, що він розраховує, що більшість, оця єдність в Європейському Союзі, що вона порушиться. Друге, я думаю, що будуть росіяни намагатися повпливати на вибори в Сполучених Штатах Америки. І третє, це, звичайно, вони вже перебудували свою економіку на військові рейки. І всі ці компоненти, я думаю, що вони досить таки є загрозливими для України. І затягування часу, наприклад, з тим самим контрнаступом, але давайте будемо відверті. Чому не відбувається контрнаступ? Тому що для контрнаступу потрібна техніка, сили. Снаряди, сили і підготовлені вояки, військові. Так. Тобто я вважаю, що для нас це кров з носу, треба забезпечення війська ставити на перше місце в принципі. І от тут ми підходимо до питання про 30 тисяч. І от тут якраз ми дуже сильно підходимо до цього питання. Є єдине, от це просто окрема тема, дуже велика, бо вона дуже болюча. Це знову ж таки тема, як армія вже становиться, знову політизація того, що взагалі неможливо і не треба політизувати. Ми про це поговоримо зараз. Я єдине, щоб закінчити цю тему про там розрахунки. Ну, тобто, ви вважаєте, що в принципі Росія, але з іншого боку, Росія все більше і більше перетворюється на проксі Китаю. Росія починає залежати від Китаю вже просто так, що просто там щовк пальцями і все. Я до того веду, що ми втрачаємо теж свою суб'єктність в певному сенсі, але з іншого боку Росія теж втрачає. І якщо китайці в якийсь момент вирішать, що їм з американцями вигідніше домовитись, то вони скажуть, ей.
Я не думаю, що це так швидко відбудеться. Я ж не кажу, що це буде швидко, я в цілому кажу. Я думаю, що для Путіна все-таки оця війна в Україні, вона дійсно є священною. І він реально розраховує на те, що він, отак як російська приказка, не миттям, так катанням, він зможе все-таки частину своїх забаганок тут реалізувати. Мене насправді в даному випадку більше хвилює позиція певних країн, зокрема Сполучених Штатів Америки. З приводу? З приводу того ж самого Криму. Тобто? Ну, я думаю, що зараз це вже не є секретом, що в Сполучених Штатах Америки скептично ставляться до того, що Крим може бути повернутий. І не хочеться там зараз критикувати цю позицію з зрозумілих причин, тому що ми реально залежимо зараз від позиції Сполучених Штатів по озброєнню дуже сильно. Ну і по фінансах теж. Але мене це така постановка питання, вона мене заставляє дуже сильно подумати, до чого ми йдемо, і яка наша перемога, коли вона буде, і чи буде взагалі, починаючи з цього контрнаступу. Я скажу вам від себе тільки свою точку зору висловлю з цього приводу. Я вже просто втомився це пояснювати, чому мене бісять, коли вилазять люди, типу подаляка. Це взагалі людина, яку треба просто, зашити їй рота, особливо коли. Ніхто ще нічого не знає, але вже Подоляк виходить і розказує, що це фейкові документи зливає Пентагон. Що Пентагон нічого не знає, Держдеп нічого не сказав, ніхто нічого не сказав. Але Подоляк вже все знає, він вже все всім розказав. Резніков все знає, речник, Гурмова вже, перед ЦРУ, перед всіма, вже все ми знаємо, ми вже все прокоментували. Чесно, я на це дивлюся, думаю... Ну, як це взагалі? Просто от як ці люди себе почувають? Їм норм? До речі, кудись зник. Буданов, його вже три тижні ніде не видно. Я перехрещуюсь. Може, він нарешті почув нас? Нічого, зате інші там виходять, речники. Ну, ладно, менше з тим. Я до чого веду? Розумієте, тут питання таке, що я не думаю, що у нас є шанс на ту перемогу, про яку там розказують на єдиному телемарафоні. У нас, скоріше за все, буде в кращому випадку перемир'я. І все залежить тільки від лінії фронту, де вона буде проходити, от і все. І я насправді знаю, що проводили різні фокус-групи, і, на жаль, людей починає це влаштовувати. Чому це порівняння було про 2015 рік? Ви пам'ятаєте? Гостра фаза війни, Дебальцева, Котел в Іловайську. А потім відбулося, як хтось відрізав, що війна десь там далеко. І от зараз в мене є відчуття таке, знову ж таки, це моє, можливо, суб'єктивне відчуття, що суспільство починає звикати до війни і думати, що вона дуже далеко. Я не розумію, як може вона буде далеко, як? Кожен день щось прилітає все одно. Ну окей, зараз прилітає там на прикордонні міста. Але ж прилітає. Тобто, від того, що в Києві тиждень не було повітряних тривог. Я вам скажу, що зараз продаж люксових автомобілів вийшов на довоєнний рівень. А звідки гроші, вибачте? Я вам просто кажу. Тобто, люди починають себе трошки по-іншому вести, ніж вони вели себе в перші місяці війни, там навіть до Нового року. Тобто зараз люди починають вести себе інше. Я не досліджував там поведінкові реакції, тому що я не є соціологом. Але я думаю, що для соціологів це буде дуже цікава робота і подивитися, як це відбувається. Мене дуже лякає цифра, що вже 40% мінімум тих, хто за кордоном, не хочуть повертатися. І про це вже говорять. Раніше було 25%. Ті, хто точно вже вирішив не повертатися. Ну і от нарешті дійсно це питання з надбавками. Тобто ми пам'ятаємо в двох словах, що взагалі, коли приймався бюджет на цей рік, то в принципі всі виплати військовим, а вони були такі, що просто плюс 30 тисяч премія всім, плюс 100 тисяч премія тим, хто на першій лінії на фронті. Потім Міністерство оборони на крису це вирішило поміняти, не відкомунікувало це взагалі ніяк. Ну і поступово, взагалі зробила повну фігню, потім поступово вийшли на систему, що значить, типу, ми всім знімаємо 30 тисяч, хто не напередку,
але трошечки піднімаємо там на 5-6 там, тисяч оклад, типу, і все. В результаті, звісно, абсолютна більшість людей, навіть тих, хто просто ротується туди-сюди, втратили величезну кількість своєї зарплати. І наскільки я розумію, в Офісі Президента порахували по фокус-групам, що це, м'яко кажучи, дуже непопулярне рішення і дике рішення знижувати виплати. Я розумію там курсантам, я розумію там поліції, ви при всій повазі на Закарпатті. Але вибачте, будь ласка, людям, які в силах оборони України, ви серйозно? От, і вони вирішили, що значить, а от чи вирішили це питання? Нещодавно, ви знаєте, оця історія, Верховна Рада приймає у нас раптом закон, достатньо дивний, там теж контроверсійний закон, але там є правка, яку, я так розумію, вніс Разумков, про те, що всім скопом 30 тисяч повертають. Начався двіж, зразу стало ясно, де брати гроші. На наступний день виходить депутат від «Голоса», я так розумію, з тієї частини, яка орієнтується на Єрмака. Чи ні, я не знаю. Пан Цабаль і вносить, типу, правку, що значить, типу, ні, треба відмінити цю історію. І от у нас величезний повертать, не повертають. Виходить Гетьманцев, каже, ну, у нас на це нема грошей. Ну, в принципі, це да, там. А, я ж забув сказати, найважливіше, що ця правка дуже популістично написана, що, значить, обмеження всім держслужбовцям зарплати не більше 10 мінімумів. І на ці гроші, значить, ми віддамо гроші військовим. Це чуш, тому що, насправді, на такі надбавки, там, здається, скільки, 3% тільки можна повернути грошей. А, 2. Що це таке, поясніть, будь ласка. Це вже що, політика? Ребята вирішили попіаритись на армії, Офіс Президента в Афігі, де брати гроші. Що це? От поясніть. Політика повернулась повним ходом. Більше того, з різних джерел розповідають про те, що восени будуть вибори. Як? І багато... Опять? Як? Опять, так. І багато хто починає думати, як попадати в списки. І більше того, ніби один із варіантів повернення в черговий раз мажоритарки. І я думаю, що от ці всі історії, ну, якщо ми візьмемо те, що зараз починає відбуватися в Верховній Раді, вони дуже нагадують такий... каскад передвиборчих обіцянок. Угу. Зрозуміло, що з питанням зарплати для військовослужбовців треба щось вирішувати. Це зрозуміло, тому що якщо росіяни, про що я щойно говорив, отримують гроші, а наші не будуть отримувати гроші, то зрозуміло, що мотивація, ну, різко буде понижуватись. Тим більше у нас армія мобіків, друзі. Давайте теж собі просто віддавати звіт. У нас вже теж армія не волонтерів, не добровольців, не там кадрових військових. Це армія мобілізованих людей з дуже різною мотивацією. З дуже різною мотивацією. Так. А то... Ладно, мовчу. Тих, хто йшли на раніше якраз добровольцями, за моїми там даними, за даними тих людей, з якими я спілкуюся, які воюють, залишилось десь 15-20%. Це, да, весело. Це дуже весело. От, через те, в даному випадку, я думаю, що тут ніхто взагалі, як мені здається, не підготувався до цього варіанту, який був проголосований. Що проголосували? Люди, які проголосували. Я поясню, чому проголосували. Тому що не голосування за таке законопроект означало би, що... Ганьба! Ганьба, да. Не підтримуєте військових! Зрада! А це ж, знову ж таки, це історія про те, як можна зайти гарними намірами зайти повністю в якусь тупикову ситуацію. Просто розумієте, до нас реально тут, з одного боку, я все одно вважаю, що в цій історії першопочатково винне Міністерство оборони, вибачте, будь ласка, яке не спромоглося, ні нормально чому ви тоді це в бюджет закладали? От мені було цікаво з самого початку, це раз. А по-друге, вибачте, я все розумію, окей, може не всі мають отримувати там стільки так багато, але можна ж було зразу нормальну диференційну систему зробити, а не так, як вони це зробили. І відповідно тепер ця тема стає, от я не знаю, як виходить тепер цієї історії. Ясна справа, що цих грошей нема. Скільки там треба? 152 мільярда, здається, на те, щоб все це виплатити. Ну, їх нема, окей, і що робить? Треба ж якось повертати, по ідеї, 100% військовим гроші, щоб вони не відчували, вибачте, будь ласка, що їм нема на що готувати дітей, бо це просто треш. Ну, і що робить тепер? Ну, оце ж і питання, що спочатку Рада голосує. Угу.
Всі майже сайти виходять із заголовками. Та да, я бачу. Військовим повернули 30 тисяч. Це ж брехня. Ну, по-перше, це брехня, тому що для того, щоб це зробити, треба спочатку, щоб це підписав голова Верховної Ради, потім президент підписав цей закон. Після цього Кабмін має зробити постанову, внести її, проголосувати, знову ж таки, потім внести зміни до вже діючих підзаконних актів. Після цього повинна бути перерахований, чи верніше, відредагований бюджет, тобто зміни до бюджету, який повинна, знову ж таки, проголосувати Верховна Рада. І лише після цього запрацює цей механізм. Це, ну, місяців на два роботи, як мінімум. Може бути. По-друге, ну, дійсно, є дуже велике питання, є дуже велике бажання попіаритись, але немає великого бажання, як я бачу, розібратися в ситуації і її якось правильно реалізувати. Коротше, класична історія, що винні всі, і всі погані, нема хороших в цій історії. Ні в людях, які весь цей треш допустили, в принципі, з абсолютно ідіотським зниженням без нормального ранжування цієї історії, ні з тими політичними силами, які вирішили на скандачка красиво піарнутися, ні з Офісом Президента, який взагалі нічого не робить в цьому сенсі. І тепер, от, в общем, ну, коротше, ситуація просто отвратительна, чесно, дуже, дуже некрасиво. І ні, я до більшість військових, мені здається, розуміють її, хоча хто його знає. Я тепер уже не впевнений в цьому, чесно скажу. Тому що я розумію, що навіть ті військові, з якими спілкуюсь я, це вже теж, напевно, не зовсім то релевантно. Тому що далеко не всі такі, от я так розумію. Це правда. А от що змінюється за вашими враженнями? Бо ви, пане Вікторе, все-таки у вас і співробітників більше, і тому інформації більше, я думаю, і люди просто банально більше коло спілкування. От які процеси відбуваються в ЗСУ? Які там настрої? Ну, мені важко сказати, бо, мабуть, я теж не маю повністю інформації з фронту, тому що я думаю, що від підрозділу до підрозділу ситуація різна. Да, і залежить від командування тих чи інших підрозділів, і від бойового оснащення, тому що теж різні підрозділи по-різному оснащені. Я єдине, що знаю, що вони просять, ну, поменше кричати про контрнаступ. Оце єдине прохання, яке постійно я чую від різних абсолютно людей. Тому що у нас, чим ми тоді відрізняємося від тих самих росіян, про яких я згадував, що давайте, вже наступайте, вже перемогу нам подавайте. Ну, тут, знаєте, я не можу не згадати незлим тихим словом пана Шмигаля, нашого прем'єр-міністра, який не париться питанням того, як у нас люди будуть повертатися до України, там ще якимись речами, але зато він у нас, здається, вчора теж вже прокоментував в інтерв'ю там The Hill чи ще комусь про те, коли у нас контрнаступ розпочнеться. І ти такий думаєш, клас, у нас вже прем'єр-міністр Збройними силами керує. Чим, ну, от просто чому це відбувається? Я не можу це зрозуміти. Вони не розуміють, що вони собі яму риють цим. Ну, тобто, ми ж не знаємо, як він буде розвиватися. І от, чи буде розвиватися. От, власне. І що вони тоді будуть розказувати? Для мене це ж велика загадка, коли я згадував про Буданова, який обіцяє влітку вже бути в Криму. А якщо не будемо ми влітку в Криму, що тоді буде? Тоді треба його міністром оборони призначити. Ну, можливо, не знаю. А? Не знаю. Там подейкують, до речі, ви чули свіжу байку, що нібито збираються звільнити Ткаченка, а призначити Кирюшу Тимошенко на міністра культури? Ну, я про Тимошенка я не чув, а про Ткаченка це періодично, мені здається, з'являються такі новини. Ми ще, мені здається, півроку тому писали, що там пів Кабінету міністрів збираються відправити у відставку. Слухайте. І прізвища були і Галущенка, і Ткаченка, і тих, вже яких відправили, власне. Ну, побачимо. Від перестановки ліжок в борделі нічого не міняється. Знаєте, коли читаєш, наш колега Юрій Ніколов пише про те, що Галущенка разом зі своїм, як би це сказати, колегою з Офісу Президента Ростиславом Шурмою продовжують розставляти кадрів Деркача, друзі, в Енергоатомі, в об'єднаній нашій компанії. Ти думаєш,
What's going on вообще? То есть, что это вообще? У меня, я не знаю, вот що відбувається взагалі вот, в плані управління внутрішньою системою, от, в плані того, що робить Зеленський, як він бачить? Чи Зеленський нам там весь там в війні? Чи що, що от, за вашими враженнями? Ну, я думаю, що Зеленський, по-перше, в війні. Угу. І тут все одно треба віддати йому належне, треба. Що кожного дня робити звернення, це, я вважаю, що це заслуговує поваги, да, як да. мінімум, тому що ви як ведучий, ви знаєте, що все це одно треба вкластися енергетично в це, і я вважаю, що це ну, досить така серйозна заслуга. Бачите, я хвалю Зеленського. І я? Ви подивіться, ми хвалимо Зеленського. Баланс в ефірі. От, а щодо процесів, ну мені здається, що для багатьох очевидно, що процеси замкнуті на Єрмаку. В основному, угу. який намагається керувати державою. Все. Жахливо. Добре, ще одна гаряча тема, про яку не можна не згадати, це, звичайно, тема з тим зливом документів Пентагону. Я одразу хочу зазначити, я постійно це кажу, ребята, давайте просто враховувати кілька речей. Перше, товариш Подоляк, закрийте, будь ласка, свій рот. Перше, от вперше в житті прокажуть, Україна до цього не має стосунку. Чого ви лізете це коментувати? Чого ви лізете це коментувати? Хоча, от, знову ж таки, американці вже кажуть, що злив був, але не зрозуміло, де правда, ні. Британці кажуть, купа фальсифікату, Південна Корея каже, купа фальсифікату, ну і так далі, тому подібне. При цьому там дуже різна інформація. Є інформація, яка дуже тішить нас. Тобто інформація, наприклад, по втратах, яка, по суті, підтверджує те, що говорить український генштаб. Є інформація, яка нас не радує, там, про те, що у нас великий брак систем ракет до ППО, там, до певних підготовки, до контрнаступу. Є якісь, навпаки, дуже хороші речі про стан російської армії, яка реально деградує з такою скоростю, що просто теж, насправді, ситуація у них дуже хрінова. Що з тим зливом? Як ви думаєте, чи це може дійсно контрольований злив? Чи це стався злив, а тепер просто кожен свою гру грає і намагається з цього щось витягти? З вашої точки зору? Я думаю, що кожен буде використовувати злив цих mm-hmm. документів так, як він вважає за потрібне. І Росія буде використовувати, та звичайно, вже. І використовує уже. І Сполучені Штати Америки будуть використовувати. Mm-hmm. Насправді, ми ж не знаємо, хто і як може підфальсифікувати документи. Так. Можна ж і намалювати інші документи, і теж злити. Не підказуйте Нью-Йорк Таймс. І це буде теж одним із такими шляхів. Я не готовий, розумієте, Богдане, я не готовий коментувати те, з чим я не маю справу, і в даному випадку я, мабуть, утримуюсь від якихось коментарів, тому що я документи не вивчав, я не знаю їх, наскільки вони є правдиві і наскільки відсотки вони можуть бути сфальсифіковані чи ні. Я думаю, що це питання все-таки до спецслужб і в даному випадку до американських спецслужб. От тому вас в Офіс Президента і не візьмуть працювати, пане Вікторе, тому що ви не беретесь коментувати те, що не розбираєтесь. А мені здається, що це головний сенс, знаєте, такий. Якщо ти готовий говорити все, що завгодно, про будь-що, от тоді тебе можна брати в балакучі дупи. А якщо ні, ну, значить, ти нам не підходиш. Бо, чесно, я коли побачив цей коментар, 2 дні пройшло, взагалі всі в афігі сидять, дивляться, що відбувається, уже Подоляк коментує, ти диш. Я думаю, я просто... Не робіть йому рекламу, ви вже його 5 раз згадуєте. Ні, так просто ви розумієте, я його згадую, тому що це ж вже має колись припинитися, розумієте, поступово все-таки під градом критики, всякі гайдаї, от ці, знаєте, балакучі дупи, ну вони просто здуваються трошки, тому що ну, це ж неможливо вже. Ну це й не здувається. Це і продовжує трендіти на весь світ. Я от не знаю, тобто якості кого можна сприймати владу, яка таке дозволяє собі, щоб від її імені таке говорили. Я от просто, мені дуже цікаво, як це сприймається, наприклад, в західних управлінських колах. Дивіться, насправді Подоляк виконує ті функції, які мав би виконувати речник президента. Ну так, Нікіфоров. Тобто, якого не чути, не видно, ніхто не розуміє, чим він займається. Тому що щоденні там брифінги в Білому домі веде речник Білого дому. І відповідає, відповідно, на якісь питання, які ставлять йому в даному випадку журналісти. Да. В нас трошки дивна ситуація, тому що дуже багато радників якихось дійових осіб, які не є офіційно влаштовані, я так розумію, говорять все, що їм заманеться.
І історія із Арестовичем була дуже показовою, тому що він потім вже сказав, ну, в мене ж немає повноважень, не було повноважень все це говорити. Через те, те, що говорить, наприклад, Подоляк, я, ну, маю сприймати точно так само, як і заяви відповідні, які були Арестовичем проголошені. Ну, тільки, вибачте, це і має все-таки статус офіційного радника. Знаєте, наприклад, Саліван теж радник такий. Почекайте, у Арестовича він же ж показував там коричку. Позаштатний, а цей штатний. Є ж різниця. Це, знаєте, ну, хто у нас там постійно коментує? Кірбі, наприклад. Угу. От вам класичний представник, от такий же от радник, от у Білому домі. І слова ж Кірбі, вибачте, будь ласка, цитуються. Це слова, які цінуються. От Кірбі буквально якраз відкоментував буквально два дні тому, якраз весь цей двіж з усіма оцими заявами, що там ми не знаємо, тра-та-та, будемо шукати, всіх уб'ємо. Ну, в смісі, хорошому. Уб'ємо тих, хто типу це зробив, хто злив. Сьогодні ще Лейдостін вийшов зі своєю такою, знаєте, харизмою вбивчою, сказав, що ми там до останнього всіх знайдемо. Ну, це все-таки колоритний в них міністр оборони, от нічого не скаже. Реально, дивишся на Лейдостіна і зразу якось спокійніше до душі за Америку, але не за нас. Ладно, менше з тим. Ще одне дуже болюче питання. Я ж кажу, от я буквально зараз перед ефіром подивився чергове опитування серед наших, скажімо так, refugees українських за кордоном. І все більше, ну це логічно, це було очікувано, що у нас зростає кількість людей, які кажуть, що вони в будь-якому разі не повернуться. Уже 40% людей про це говорять. І що ми будемо робити? А ще потім, коли відкриють кордони чоловіки? Я насправді вважаю, що це одна із найболючіших проблем, яка нас очікує після війни. Майже 30% дітей, якщо я не помиляюсь, була статистика, що виїхало за межі України. І це якраз, власне, є ті потенційні громадяни України, яких ми можемо втратити. Тому що зрозуміло, що час грає в даному випадку проти нас, тому що люди адаптовуються за кордоном, знаходять роботу, вчать мови, заходять в інші ком'юніті місцеві і так далі. І це означає, що якщо війна буде тривати, чим більше буде тривати війна, тим більший відсоток буде неповернений. Це очевидні речі. І що нам тут? Ну, окей. Просто, а де набрати людей? Те, що Кабмін не розробляє жодної програми, те, що Офіс Президента не пропонує жодної програми, як повертати людей, от що вони пропонують? Ну, от, нічого. Кажуть, що пропонується там збільшити зараз кількість побудови дитячих садків, шкіл і так далі. Але це не зовсім релевантно, тому що діти зараз знаходяться в школах, в дитячих садках, ну, конечно, тільки да. За кордоном. Від цього це не є ота пропозиція, яка буде спрямована на повернення дітей. Ну, мені так видається. А що це може бути тоді? Робота? Ну, по факту, це робота. Єдине, що може повернути людей, це, вибачте, хороші зарплати правильна і перспективи. Робота, і більш того, жіноча робота, тому що зазвичай діти ж виїхали. Ви зараз на тонкий лід ступаєте, пане Вікторе, да, вам зараз опять сексизмі звинуватять, скажуть, какая така жіноча робота? Я маю сексист. Да, я маю на увазі, що це робота для жінок, які виїхали. Ну, наприклад, зазвичай. Що це мається на увазі? Ну, я просто хочу зрозуміти. Пощупати, що ви маєте на увазі, яку, мені здається, будь-яка робота треба, чи ви маєте на увазі яка? Ні, слухайте, звичайно, що високооплачувано, як мінімум. Ні, ну це я, ну просто, я от, наприклад, зразу собі уявляю, там, понятно, ну от, науковці. У мене буквально Донзаненко був на інтерв'ю, я думаю, ви прекрасно знаєте. Ну от, у нас цілий колектив, особливо там, де були жінки, вони виїхали. Ну, і при цьому це вам, вибачте, будь ласка, не ті люди, які в бідронки на касі будуть сидіти. Звичайно. Ні. Їх розбирають з руками, тому що у нас були наукові школи, от як їх повертати? У нас реально, ну, дуже великі втрати, це очевидно, не будемо про це нагадувати. І? Тобто держава що, знайде гроші на фундаментальні лабораторії, щоб повернути, чи як? А куди їх повертати? Я не знаю. Ну, от якщо послухати єдиний марафон, я його там періодично включаю для того, щоб... Щоб позлитися? Позлитися, щоб ще зіпсувати собі настрій, якої так немає. От, і в даному випадку я постійно чую про те, що ми перемагаємо, і про те, що сюди зайдуть колосальні кошти, і Україна розквітне.
дорогі друзі, давайте спочатку, переможемо. По-друге, знаєте, ми можемо зараз роздавати купі наших партнерів підряди на відбудову України. Але всі прекрасно розуміють, що це діління шкури невбитого ще ведмедя. І дивляться на нас, особливо, коли ми їдемо, наприклад, з такими пропозиціями до Індії, дивляться на нас, як на людей, які не сповна розум. Тобто, замість того, щоб пропонувати якісь, ну, більш реальні механізми, реальні можливості, ми пропонуємо, от будете там через 5 років відбудовувати Україну. Ну, от приблизно отакі пропозиції. Просто, знаєте, з іншого боку, ну от умовно кажучи, от давайте для балансу. Якби я там був представником влади, і от Віктор Шлінчак би мене спитав, от що ви будете робити? Я би сказав, а що ми можемо зараз розробити? Угу. Ну, от реально, от серйозно. Понятне діло, треба високооплачувана робота. А як ми можемо вам щось запропонувати прямо зараз, коли у нас в розпалі війна, і ніфіга не зрозуміло, як вона закінчиться? Що ми можемо конкретно сказати? Так, більше того, якщо там махнуть пану Пишному, щоб він надрукував ще трошки грошей, тому що треба ж тепер 30 тисяч. Це зараз він ж не тепер, хоче. Тепер ж офіс президента теж загнаний в кут, тому що якщо президент не підпише цей закон, ну, зразу ж полетять камені в сторону президента. Це ж очевидні речі. Красиво Разумков з Гончаренком відпрацювали там. Молодці. Молодці. Через те, ну тут зараз дійсно, як колись казав Віктор Федорович Янукович, я вам не заздрю. Нас дійсно, от цей вал проблем, він буде тільки наростати, і коли його розбирати, ну це питання. А хто його буде розбирати? І хто його буде розбирати? Ну це ж знову ж таки, якщо ми говоримо там про вибори, які постійно твою там... Які вибори? Поясніть мені, як? Оце, як і Ольга Айвазовська правильно каже. Вибори – це ж не тільки день виборів. Угу. Це 3 місяці. Ну, це очевидно. Як? Які вибори? Камон, про що ми... Яким чином це взагалі... Я розумію, що є там управління внутрішньої політики ОП, їм же треба там генерувати якийсь контент. Так. Я це розумію. Ну, якщо серйозно, без жартів говорити, які, ну, які вибори? Ну, я не знаю, можливо, в них є більше даних і надій, і сподівань, що ми дійсно перемагаємо і влітку ми в Криму. Я про це, наприклад, я про це не вірю, але, можливо, у Офісу Президента є більше... якихось пояснень, я не знаю. Ну, на абсолютне підтвердження ваших слів, ну, у мене там є ще деякі поодинокі знайомі з Офісу Президента, з якими іноді я можу поговорити. Я коли з ними спілкуюся, я чесно, у мене таке враження, що ми живемо в якихось інших світах. Тобто, при тому, що вони, по ідеї, мають більше знати, ніж я. Тобто, ви вважаєте, що у нас 3 України є. Одна та, що воює, одна та, для якої війни не існує, і є ще третя, яка це Офіс Президента, яка управляє. Так, десь так. Ні, ну вони дійсно, ви розумієте, я от не знаю, це страшно чи не страшно, тобто, з одного боку, це ж добре, коли люди щиро вірять в щось. Але просто, ну от я їх слухаю, у мене таке враження, що я слухаю от просто пропаганду нашого телемарафону. Ну воно ніби і добре, звісно, але типу, ти думаєш, ребят, ну ви взагалі якби влада? Тобто, понятно, окей, можна ставитись до людей, ви хочете ставитись до людей як до бидла, ви їм брешете. Хорошо, ви вважаєте, що вони настільки тупі, що правду не можна казати. Дискутивне питання під час війни, окей. Але що ж ви собі то брешете? Чи ви мені намагаєтесь залити це все чи в очі? Ви думаєте, я не знаю, що там відбувається і так далі. Я то можу зрозуміти, вони реально в це вірять? Звідки це йде? Це від Зеленського особисто йде, чи як? Наскільки мені відомо, що Зеленський ще не прийняв остаточне рішення щодо виборів, його підштовхують до цього. Єрмак. Це ви сказали? Ну, як завжди я. Ні, добре, я ж не проти, окей, просто я не розумію. Тобто вони реально сподіваються, повторюся, закінчити війну? Чи вони сподіваються, що? Я думаю, що фокус групи, які були проведені Офісом Президента, показують, що народ сприйме перемир'я нормально. З втратою величезної куска території, так? Ну, це знову ж таки ви кажете. А я думаю, що речники Офісу Президента розкажуть, що краще зараз так, ніж інакше.
Ага, тобто втратити треба Мелітополь, втратити Генічеськ, втратити там половину більшу Запорізької області, Центр, це ок, типу, да? Це окей, все в порядку. Старобільськ втрачаємо, ну, там все. Ви це... від мене як до кого звертаєтесь? Вибачте, пане Ігоре. Да, ні, я розумію, я просто... Ні, я от чесно, ну тут, от, знаєте, якби в мене зараз прийшли, не дай Боже, ніколи б не прийшли з Офісу Президента, сказали, чувак, на тебе много денег, напиши, як це нам продати. Я би відмовився, чесно, від будь-яких грошей. Знову ж таки, ми з вами живемо в бульбашках. Інформаційних і побутових ми живемо зараз в бульбашках. Це факт. Це і ми насправді не знаємо того, що хочуть люди, які зараз, про яких ми вже згадували, які приїхали зараз в Київ. Так опитування ж показують, що ми там всі віримо в перемогу, 94% там ля-ля та поля, там, ну ви ж бачите, краще. От в опитуванні соціології я зараз взагалі в принципі не вірю, тому що це зараз дуже важко зробити, щоб це було ну, якби правильно і релевант, канонічно. Блін, от знаєте, я не знаю, я скоро свою програму перейменую. Погані новини з Богданом Буткевичем. І як тільки до мене приходять колеги, це от, точно вже скоро перетворимося. Знаєте, як сидять там на старі дома. Ні, ну правда. Старі діди. Ні, просто з іншого боку думаєш, може, ти вже такий старий, ну я просто не розумію, як можна цього всього не бачити. Ну, все-таки я з вашого дозволу хочу закінчити от тим, що, ну, не знаю, я бачу, що падають дійсно перегляди, падають там військового контенту, падають збори волонтерські, але все-таки є, і ця база більше, ніж вона була там, умовні, 7-8 років тому. Тобто, якщо тоді це, знаєте, була справа 5-7%, зараз це вже хоча б 15-20, мені здається. Я погоджуюсь з вами. Ну, це вже хоча б хоч трошки оптимізму додає, тому що все-таки це вже чверть населення, яким не пофіг. Сподіваюся, і вам, друзі, буде не пофіг. Дякую вам дуже за розмову. Це був Віктор Шлінчак, шеф-редактор Головкома. Підписуйтесь, якщо ви хочете знати справжню інформацію. І в морі цього в якому плавають любителі телеграма, хоч трошки нормальні журналістики. Це якраз Головком в тому числі. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.